Може ближче сюди? Так, дивіться, того бочку. The loss of the Donetsk airport, what more does he think the Ukrainian forces need? Що ми зіткнулися? Ну, перш за все, це ворожа техніка, в основному це були танки, БМП, БТР, досить таки хороша техніка, ну, в великій кількості, на жаль. Танків за день бачили найбільше ворожих це 6 танків, не менше 2-3 БМП і БТРів штук 3-4, там МТЛБ, рапіри їхні. Це те, що за один день буквально бачили загалом. Це коли на нас вони пішли в контрнаступ. Та сама Авдіївка, скільки разів ми чули, що от ми знаходилися на певній позиції, що Авдіївка була біля нас, ну, ми відчували і бачили, що йдуть залпи з їхньої сторони і вони все летять в ту сторону. Тобто іменно в Авдіївку це було 100%, що Авдіївку обстріли інші села, які вже вони знаходились ззаді нас, тобто не на передовій, а ззаді нас, за нашу територію, де немає навіть наших військ. Тобто звичайні мирні села, міста ті самі. Ну, ось Краматорськ, тому нагальний приклад. Там війська є, але ж боїв за нього не ведуться, навіщо обстрілюють. Ну, я б так не сказав. Ми з останньої нашої поїздки вернулися з трофейними БТРами, їхніми, новенькими. Я служу в армії вже 1,5 року, я в нас такого не бачив новенького всього. У них це БТР-80, який був у нас збережений. Саме перший БТР ми віджали в них в Слов'янську ще. Тоді ми перший раз побачили з російським прапором, він був гарний. На ньому була емблема якогось, не пам'ятаю, саперної якоїсь бригади, і навіть на коробах з патронами були вказані, яка рота, який підрозділ, і в БТРі це все було вказано. І ось зараз ми вернулися з боїв з-під аеропорту, там також взяли трофейну техніку БТР, МТЛБ, яка також нова, тобто по техніці, по зброї. У нас є трофейна снайперка СВД 92-го, здається, року, чи 94-го, не пам'ятаю точно. У нас хлопці, наші снайпери воюють там 65-го року, в них снайперки, там, ну, трохи давніше. У них же там новіша зброя, птурити самі взяли нові. У нас таких модифікацій ще немає. Ракети менші, установка менша, воно набагато краще.